Всім привіт! Як настрій? Сподіваюся, що гарний. Бо якщо ні, після перегляду нашої передачі він покращиться безперечно. Починаємо сьогодні з танців. Тура, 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 ке та тура, мана ріба, поке ту тебе з'єн, та тура, мамасіта, те фісте де ніве, тура, міра, кому брія, ту п'єль, та тура. Прикольно танцює. Мабуть, займається з маличку, а от наступна маленька танцювати не любить, а любить он що. Так, для багатьох смачно поїсти – це святе. Та при таких перевагах про спорт забувати не потрібно. Це малий про це знає. Який молодець! Беріть приклад з нього. Наостанок про хлопчика, який знайшов собі от такого друга. На цьому у мене все. Та ви не їдіть, тому що вас чекає наша наступна рубрика «Чотири лапи». На все добре! Доброго дня! Так, з друзями-тваринками завжди весело. Та до того ж, вони дуже схожі на діточок. Не вірите? А ви подивіться! Let the dogs out! Who let the dogs out? Ну що, переконались? Отож, далі дуже незвичний сюжет. От такі дивні речі відбуваються на одній парковці. Який войовничий індик? А що? Правильно! Часом таких охоронців і не вистачає. Далі хочу вам показати ось цього чоловіка. Он якого домашнього улюбленця він має. Ведмедик замість песика чи котика. Як вам таке? А от відео про те, як дуже здивували одного чотирилапого. Ото номер! Я й сама була вражена від такого. А далі рубрика «Фізкульт-привіт». А я прощаюсь з вами. Па-па! Фізкульт-привіт! Спортом займатися корисно. Це знає кожен. А ще дуже весело іноді буває. От вам приклад. Ну, зламалася ключка. Всяке буває. Зате повеселила оточуючих, та й сама не засмутилась. Далі ще один горе-спортсмен. Так, шлях до майстерності нелегкий. Треба багато тренуватися, щоб стати справжнім професіоналом. Наприклад, таким. Захоплює? Згодні?
Пропоную ще подивитися на майстрів свого діла. Може, вони і вас надихнуть до занять спортом? Я просто в захваті. Тож бажаю вам ставати майстрами в тому, що ви любите. На черзі в нас рубрика «Родинні веселощі». Фізкульт, па-па! Привіт-привіт! Так, в спорті є багато професіоналів, та не менше їх в інших сферах діяльності. Тож на початку в нас отакий віртуоз. Грає неперевершено, я б її слухала і слухала. А от наступні наші герої віддають перевагу танцям. Та в танцях також треба багато тренуватися, щоб досягти такого рівня. А зазвичай на початку своєї танцювальної кар'єри всі виглядають отак. А наостанок подивимося іще один цікавий розіграш. Цікаво, а що б ви робили, якщо б опинилися в такій ситуації? Злякались би чи ні? I was totally gonna put weed in his hand too. See, that's why you should have waited, because I was gonna put buds in his hand and then Ось і підійшла до кінця наша передача. Бажаю вам гарного настрою, багато посмішок та веселих розваг. До зустрічі!